щоб усе волосечко у нас було завинуте, тому що вже жінка ні свого волосся, ні голої голови на люди не показувала. Після того, як на весіллі наречені знімали вінок і розплітали косу, і одягали каптур – це головний убір. Поверх зав'язували білу тонку хустку – рантух. Про елементи одягу жінок Східного Поділля, які нині збереглися лише в музеях, учасницям проєкту «Придебенці і Побарські» розповідає вінницька етнографиня Юлія Васюк. За моделі і самі учасниці – середній вік 82 роки. На кожній Юлія Васюк демонструє різні техніки зав'язування української хустки, а ще усі разом співають пісень. Надія Кузнєцова у барі очолює спілку ветеранів. Зі зміною зачіски, говорить, змінилася і постава, і настрій. Я відчуваю себе в образі, мабуть, такому, десь я на сцені. Незвично. От, наприклад, свято української хустки я обов'язково так постараюся зробити і пройтися, щоб бачили. Бабці Гані 78 років, розповідає, за життя написала 55 книжок. Пережила голодомор, поховала двох доньок, зятя, брата і чоловіка. Сама виростила двох онуків, тепер вже і правнуків має. Але на старості, каже, залишилася сама, втім не пала духом. Тут жінка знайшла подруг, з ними тепер і на вечорниці ходить. Дуже маю великий круг друзів, дуже. Великий круг друзів. Я довольна. Я ще ходжу на двечір'я досі. Хустку в'язала, каже, але щоб у такий спосіб, то вперше. Вдома таких має десятки. 40 штук маю вдома. Вони мені пригодяться. Не мені, будуть онукам, правнукам. Так, як моя мама складала, так і я вдома. Проєкт «Придебенці і Побарські» ініціювала Тамара Кушнір. Він грантовий. На його реалізацію знадобилося 400 тисяч гривень, з яких 360 тисяч надав Польський фонд міжнародної солідарності і ще 40 – барська мерія. Взяти участь у «Придебенціях» може будь-хто. На кожен захід приходить близько півсотні пенсіонерів. Найстаршій учасниці – 86 років. «Придебенці» – це пригоди, події. От ми так і називаємо. Придебенція перша така. Тобто вони у нас розмальовували картини, вони ярмбомбінгом займалися, розфарбовували імбирне печиво. Все те, що їх цікавило, ми старалися їм зразу надати таку можливість. Людей похилого віку стає більше, ми також старіємо, так? Ось, і тут такий простір, я думаю, дуже важливо не забувати про цих людей. Наразі придебенції добігають закінчення. Останню придебенцію запланували на 30 листопада, аби освітньо-розважальний простір для людей старшого віку у барі працював на постійній основі, каже ініціаторка придебенції Тамара Кушнір, у планах відкрити тут університет третього віку. Ірина Хохотра, Вадим Наумчак, новини на Суспільному, Вінниччина.